Друзі, який анонсував? У нас зараз 9:37, будемо говорити зараз про те, що відбувалося у шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА вчора. Програма називалася «Травень чи май», дуже така, ну, красномовна назва була вчора. І у мене, як завжди, Наталка Струк і Віталій Крутюков у гостях. Доброго ранку. Доброго ранку усім слухачам радіо «Голос» і тобі, Максим. Що сьогодні маємо, звичайно, такий день пам'яті, 8 травня. І вчора, напевно, теж це зачіпали в ефірі, зачіпали тему «Побєди». Вчора були присутні різноманітні гості, ну і дивлячись програму вчора, звичайно, що емоцій багато хто не міг стримувати. Наскільки от вам було легко вчора керувати, координувати усіх гостей довкола такої важливої теми? Ну, абсолютно, це важливо. І саме назва «Травень чи май», я повторюся, можливо, говорив це в ефірі, це ж не просто про переклад українською чи російською, ми називаємо цей місяць. Цей місяць був завжди дуже важливим для російської пропаганди з її майськими праздниками, з Днем Побєди. Все ж таки ми маємо розуміти, що в Україні нема 9 травня, Дня Побєди, великій вітчизняній, велика отечественна, давайте отак все-таки це називати. У нас є перемога у Другій світовій, це День пам'яті. І ми мусимо все одно розставляти ці маркери, бо якщо ми будемо жити з маркерами майськими, то ну, ми тоді будемо рухатися трошки в інший бік, ніж куди ми хочемо рухатися. І от якраз про це і говорили, тому що те, що ми бачимо зараз, і те, про що говорили і наші експерти, і політики кажуть, це якийсь, знаєте, такий трохи відкат назад в тому сприйнятті, яке було і над яким працювали кілька років. Зокрема, в Інституті національної пам'яті йшлося про те, і ми вже кілька років відзначали і відзначаємо 8 травня як День примирення, як день пам'яті про тих, хто загинув в цих подіях. І ми мали поступово відходити від цієї дати 9 мая, такої звичної для всіх радянських людей, коли там людей заставляли виходити, в тому числі на паради, тому що не всі йшли добровільно. І десь ми мали взагалі позбавитись 9 травня, ніякого вихідного і забути про нього. А тут я бачу, і ми це спостерігаємо, що все-таки нас якось намагаються знов затягнути в це все. І як на мене, мені здається, що тут головною причиною цього є відсутність якоїсь чіткої позиції з боку влади, зокрема з боку президента. Тому що тут має бути вольове рішення. Він мав би сказати, що ми йдемо сьогодні покладати квіти і все. А завтра ми просто мовчимо ще там з поваги до тих людей, які залишилися, і для яких можливо, хоча вже там давно кажуть, що ті, хто воювали, яким поза 90, а то й під 100 років мало би бути, їх, по-перше, менше залишилося, дуже мало, а по-друге, вони ніколи там не ставлять акцент на тому, що це велике свято для них. Знову ж таки, для тих навіть ветеранів, яких я знаю, з якими я спілкувався, я говорю навіть про ветеранів УПА, для них це загалом і був День пам'яті. Для них це не було свято, для них це був День пам'яті, негласний просто. І що важливо, от в нашому ефірі вчора лунало про це. Ми ж розуміємо, що навіть в Радянському Союзі, який тоді переміг Німеччину гітлерівську, перші 20 років після завершення війни ніхто нічого не святкував, тому що було багато, це була відкрита рана. Перемога в війні, це все одно, ну, перемогу в війні святом називати доволі складно, тому що будь-яка війна несе за собою витрати. А вже потім радянська пропаганда там якихось 60-х роках зрозуміла, що це буде хорошою історією, хорошим стрижнем, навколо якого ну, вони об'єднували. Досі будують. І от до чого я ще веду також стосовно позиції президента, я добре пригадую, як в 2011-му, 12-му, 13-му, що відбувалося у Львові, коли президентом був Янукович. Ми розуміємо, що у Львові не так багато прихильників саме на 9 травня. Ми пам'ятаємо ці протистояння, не так багато прихильників взагалі цієї ідеології, тому їх привозили сюди. Був один рік, коли сюди привозили кілька автобусів прихильників якихось партій, які там підтримували «Руську весну» і все, що з цим пов'язано. Все, що відбувалося біля Марсового поля. Їх тут націоналісти там закидували камінцями, чи хто це закидував, не зрозуміло, тому що це все відбувається в таких режимі провокацій, от спеціально зроблених. І далі ця картинка там розходилася і Росією, і Україною.
тому що не було тоді теж такого роз'єднання, що це там давайте ми про це забудемо і будемо на цьому акцентувати. Але це все ну лише свідчення того, що і там Янукович, і зараз ну чомусь Зеленський далі продовжує грати на цих настроях цієї частини російськомовного населення, на яких впливає також Росія, які ну якби під далі підлаштовується під те, що говорять там. І от Святослав Шеремета з історик, давайте послухаємо, що він говорив про це в нас в ефірі. Якщо би спрогнозувати, що зараз не було б карантину, мабуть, ми би мали доволі такі активні і гарячі події, саме коли стосується 9 травня. І я переконаний, що і проросійські сили пробували би активно провести ці події. Ну і безумовно, активна частина української громадськості робила би все для того, щоб протистояти цим подіям. І ми розуміємо, що теперішня влада, на превеликий жаль, робить все для того, щоб в гуманітарній сфері, щоб в ідеологічному плані відбувався реванш. Реванш проросійських сил, реванш прорадянських сил і реванш ватних сил. Ну, в продовження цієї теми давайте одразу послухаємо Оксану Юринець, народного депутата попереднього скликання, про те, що говорила і Наталя. Ми маємо завжди пам'ятати, що настрої, ідеї в Росії завжди залишаються одними і тими самими стосовно України. І ніякий COVID-19, який в Росії зараз лютує, їх не зупинить. Оксана Юринець. Друга світова війна, всі ці імперські амбіції, які далі кружляють, і спроба сьогодні нав'язувати Москвою свій порядок денний в світі – це ніщо інше, як продовження цієї невиграної війни. Гра на політиці пам'яті Другої світової війни, вона сьогодні буде шкодити, коли ми будемо це опускати і не чітко заявляти про ті злочини, які реально були. Ну, от ми розуміємо, є ця позиція, але ми вчора навмисно у студії, так, це ми мусимо зізнатися, це була певна провокація з боку нашої редакції, але мусимо почути іншу сторону, тому що для нас у Львові, на заході України, все так плюс-мінус зрозуміло. І давно було зрозуміло. І навіть в ті 10-12 роки, коли тут влаштовували приїжджі люди ці покладання квітів, і потім ці сутички з націоналістами, і ті телеканали, які російські, які вони якось... От всі 8 травня всі приїжджали тут до Львова. Усі російські канали були у Львові. От якось дуже дивно співпадало. Ну, менше з тим. Але ж є і Східна Україна, де також дуже багато, скажімо так, я думаю, що вже дуже мало простих людей, які хочуть жити в цій радянській парадигмі, але є політики, які далі впихають людей в ці скрепи так звані. Ми вчора вимкнули депутата з Харкова, це голова Харківського опозиційного блоку «За життя» Андрій Лесик. Коли Наталка Струк його назвала паном, то Ірина Фойон сказала, що він далеко не заслуговує на пана і невідомо чи на господіна, але тим не менше. От давайте послухаємо, що ця людина, яка має доступ до телебачення, яка має доступ до публічної сфери, що вона насаджає в Харкові, який все ще ну не такий консолідований навколо... Чекай, а він депутат, так? Так, він депутат. І він активно агітує за... Місцевого осередку, так. Але він активно агітує за проведення онлайн-парадів, ну, все. Того, що от робить Росія, він пробує це все перенести в Харків і, по суті, виступає таким силовим рупором. Давайте спочатку послухаємо, як він висловлюється про акцію «Бессмертний полк». А що таке «Бессмертний полк»? Це навіть не День Побєди. «Бессмертний полк» – це акція, яка виникла 2-3 роки тому, коли в Росії зрозуміли, нова що вже, віха, їхньої пропаганди. Вже нема ветеранів, яких можна привезти на Червону площу замість того, щоб просто їм дати гроші, так? Але вже нема кого приводити. Ну реально, якщо приводити людей, вдягнутих в обладунки ветеранів, то буде доволі складно. Ну, менше з тим, давайте Лесика послухаємо, потім послухаємо сварку, яка в нас виникла в студії. Я не вважаю Російську Федерацію, що вона в нас ворог. Я вважаю, що в нас є проблеми, які треба вирішувати. Нас протягом останніх 6 років намагалися створити країну антиросію. Напередодні 9 травня я поважаю ветеранів, і хочу, щоб всі знали, що у місті Харкові готуються до зустрічі цього великого свята, 75-ї річниці Великої Перемоги. Ну, все з вами ясно. Ви просто говорите загальні тези російської пропаганди. Та ще буде вдвічі краще.
Вдвічі краще, якщо так само роблять в Росії. Росія і Україна – це дві братні країни. Ну це взагалі дуже… Як ви втрималися? У мене просто тільки що протягом 30 секунд, якщо ви тільки що слухали коментар, в мене вже нецензурна лексика в голові виявилася. Я вже там паралельно десь викрикаю щось, але ну, це важко слухати. От просто, ми, розумієте, люди подібні до нього на центральних всеукраїнських телеканалах зранку до ночі оце говорять. І ну там я навіть скажу, що це телеканали, які є вихідцями зі Львова, дають можливість цим людям говорити на повному серйозі. Це не так, як в нас, коли сидить 6 людей, і в них трохи інша позиція, і вони з різних боків, з історичної, з політичної, намагаються аудиторії пояснити, що відбулося і чому ми маємо все-таки дотримуватися оцього 8 травня і забути про 9. А він виходить, і він тоді виглядає, ну, дійсно дивним зі своїми тезами. А ну зараз багато де це просто сприймається абсолютно нормально те, про що він говорив. Він тримав табличку цього свого діда. Єдине, що він таки відгукнувся на наше прохання і заклик говорити українською, і прекрасно говорив. Але те, що він нею говорив, ну от, ну це реально. Я його просто питала, для чого ви повторюєте оце, що робить Росія? Чому ви не можете запропонувати якусь альтернативу в Харкові? Ну, але далі він почав казати, що Росія для нього абсолютно не ворог і воюють в нас братні, не братні народи, а як там, братовбивча війна, ну, типу, свої між собою в нас на Сході воюють. Все зрозуміло. А ще одна є така історія і абсолютно, я думаю, пропрацьована російськими каналами. Так? Ми ж теж розуміємо, що не дарма ті самі боксери Усік і Ломаченко саме напередодні 9 травня зашкварилися з тим фільмом. Але я зараз не про це. От ми дуже часто говоримо про українську мову у нашій студії. Про українську мову в українському місті Львів. І в Україні. І що роблять натомість опоненти? От зараз послухайте, ну давайте спочатку послухаємо сварку Фаріон та Лесика щодо мови, а далі я спробую пояснити, що маю на увазі. Це вже було продовження після цього синхрону, після цього висловлювання Лесика, так? Перед. Українці не говорять російською мовою. Вивчіть мову свого діда. Ми не розуміємо, що ви говорите. Я взагалі нічого не розумію, що ви говорите. На такому язикі розмовляти, ну, дискусія ні о чому. Ви, пожалуйста, вислухайте мою позицію і вважайте людей, які живуть на Востокі. Між ділом, я, кстати, родився на Западній Україні, в Волинській області, в місті Кам'янка. Ти перевертень, то ти просто ще перевертень. Це моя родина, я вважаю. Ви мені, я не знаю, як вам обращатися. Ну, це ще до того, як пан Андрій Лесик погодився говорити в студії українською. Але я про що хотів сказати? Я хочу сказати, що це, ну, нам дуже перевертають цю історію. Насправді агресивно російську мову захищають, так? Дуже часто, коли ми просимо в нашій студії говорити українською, нам відповідають, це не конструктивна дискусія, чому ви… А, раз ви про мову, то з вами взагалі нема про що говорити. І мені дуже це дивно. І вони ж перевертають, вони роблять, по суті, замість того, щоб сказати, я не хочу спілкуватися вашою мовою. Так, бо дуже часто такі люди не хочуть справді українською спілкуватися. Вони намагаються зробити з нас дурнів, так? Типу, мовляв, ви, крім того свого мовного контексту, нічого не можете мені протиставити. Хоча це не, насправді це не так. У нас україномовна програма, у нас україномовне місто Львів. Як ми завжди наголошуємо в нашому ефірі, ток-шоу з найбільш україномовного міста світу. Так, притом не тільки вас у Львові дивляться, вас дивляться і в Києві, вас дивляться і всій Україні. Давайте ще один уривок оцієї дискусії гарячої послухаємо Фаріон і Лесик. Це нема про що говорити, але… це вилупок все. Та є така партія, яка сидить в парламенті, суть не в ньому, в одиниці. Є політична сила, яка займає другу позицію по всіх опитуваннях. Ну такий короткий синхрончик. Давайте ще тоді подивимося і послухаємо. Пана Лапіна, це народний депутат минулого скликання, от він говорив про відповідальність і в чому взагалі проблема, що це досі все є можливим, те, що ми спостерігаємо. Шкода, що минуле скликання, ну, не змогли трохи, не встигли, можливо, не прийняли закон про колаборацію і про співпрацю з окупантом. От мені дуже шкода. І кожного разу, коли я бачу на телебаченні людей, які співпрацюють в тій чи іншій мірі, в тому числі на пропагандистському фронті, з як колаборанти з агресором, з окупантами, я кожен раз про це шкодую. Мені дуже прикро, і я сподіваюся, що все-таки прийде той час, коли не тільки історична, але і юридична така, знаєте, вендета відбудеться над тими колаборантами і малоросами, які, на жаль, обрало населення. Бо громадяни так не обирають. Обирає лише так населення. Ну так, але ми зараз, знаєте, як ми робимо, це 100%. Ми ж всі взяли на себе відповідальність за те, що відбувається.
як би не було, 73 чи 27, як би того не відбувалося, це тепер, як то кажуть, розгрібати все нам. Але воно якось історично так складається. Власне, теж, напевно, проводили якусь паралель, тому що от я вчора теж натрапив, не всю програму дивився, але натрапив також і на коментар Саїда Аблаєва, на те, по-перше, як він дивився на Усика і на Ломаченка на цей відтинок. Ось, ну і Саїд Аблаєв теж, ну, от, стосовно слова «хохол», так, мене теж це досить вразило, тому що я думав, що це якби образило зі сторони московитів, зі сторони там, та, з позаребрика, коли нас називають. Саїд Аблаєв каже, що це кримсько-татарське слово кримсько-татарське. Для мене взагалі теж було таким нонсенсом. Знову ж таки, от, може якось потрібно більш пояснювати усім. Саїд Аблаєв, от крім слова «хохол», він ще дуже цікаву історію розповів, каже, от, яка семантика в Радянському Союзі була навколо слова «сарай». Так? Mm-hmm. Сарай – це якесь таке не дуже доглянуте, що найменше приміщення, де там все збирається, скидається. Ну, от щось таке не дуже якісне. Так. Але звідки воно взялося? Це знову ж таки з кримсько-татарської мови, і є назва міста Бахчисарай, так? Яке з кримсько-татарської переводиться як «квітучий сад». А нам нав'язували, що сарай – це не сад, так, а насправді це всього-навсього якась халабутка. Халабутка, так. Давайте дійсно послухаємо ще Саїда Аблаєва зараз, тому що він – це людина, яка знімає якісне українське кіно про Україну і для України. І цього року там не всі йому фільми, ну, не всі проекти вдасться реалізувати. І він взагалі зараз говорить про те, що, ну, не лише пандемія так на цьому завадою стає, тому що і фінансування з боку держави зараз змінюється. Давайте слухати Саїда Аблаєва. Коли президент країни через суд домагається поновлення показу телесеріалу «Свати», в якому головний герой відкрито через засоби масової інформації підтримує анексію моєї батьківщини, України і Криму, для мене все цілком зрозуміло. На жаль, що це змінення просто державного становлення, а скоріше відсутності державного становлення, так, погляду на те, що є добро, а що є зло. Відсутність чіткої позиції влади, от знову ж таки. І там «Свати» повертаємо, а фільми з українським контекстом історичним, які нам треба бачити, які треба показувати молоді, які треба популяризувати, на них просто там не вистачає зараз грошей. Хоча, друзі, теж ми говоримо, не видно позиції. Можливо, хтось її дуже чітко вже бачить. Можливо, і ми серед нас позиції ми це чітко бачимо. Позиції української, ми тільки про неї. Всі решта та, позиції в нас не цікаві. Менше цікаві. Ірину Білик привітали, так, на сторінці з 50-річчям. Натомість не привітала ні Зінкевича, не привітала ні Ліно Костенко із 90-річчям, тобто наших таких от флагманів української мови, української творчості. От, власне, і навіть тих людей, які так дуже позитивно ставилися до теперішньої влади, мені здається, що мало би це дуже насторожити. Ну, ви розумієте, ми ж якби журналісти, ми медіа, ми не можемо собі отак, ну, ми намагаємося деякі думки свої також, ну, не от напряму говорити, але, ну, справді, про те, що ти на цьому говориш, сторінка Офісу Президента в часи просто колосальної економічної кризи, пандемії, країна справді знаходиться в дуже складній ситуації. На сторінці з'являється привітання. Так, Ірина Білик для багатьох є кумиркою, мабуть, там багато хто може сказати, що росли з її піснями. Ну, але чи це... Ну, чи це місце Офісу Президента, так, сторінка Офісу Президента, щоб в такий час вітати Ірину Білик? Це вже, знаєте, можна дуже довго говорити, але однозначно, скажімо так, ми дуже часто про це говоримо в нашому ефірі. Ми не маємо ніяких прямих доказів того, що Зеленський – це президент, який прийшов до влади для того, аби красти. Але ми також і не маємо прямих доказів, що оточення тих людей, які навколо нього і є представниками старої політики, що вони також от такі самі кристально чисті і чисті, як може бути президент. Відповідно, ми також не маємо абсолютно ніяких доказів, що Володимир Зеленський є там колаборантом, який працює на Росію. Так, але ми можемо припустити, що ця людина вихована трошки в іншому світі, яка народилася в Кривому Розі, мала дуже багато бізнесу в Росії, створювала фільми, заробляла гроші. Ми можемо припустити, але не маємо жодних доказів, що ця людина мислить дещо по-іншому. Ну так.
І це важливо. Ну, у нас, я дивлюся, вже дуже... У нас стане десь 2,5 хвилинки, так що... Ще маємо Клімкіна, колишнього міністра закордонних справ. Він вмикався до нас скайпом і от також говорили про контекст цієї перемоги. Як він це бачить, як міжнародна спільнота нам показує приклад, як це можна робити. Давайте послухаємо. Перемога над нацизмом – це наша перемога. Росія втратила на неї право, політично втратила, морально. Оскільки який головний принцип європейської пам'яті, культури пам'яті? Ніколи знову. А Росія навпаки, вона не бачить Другої світової, вона бачить свою міфологічну, міфічну, велику вітчизняну, будує якусь скрепу і використовує її для мобілізації в майбутніх і сучасних війнах. Я думаю, на цьому вдало ми можемо завершити наш ефір, тому що справді ніколи знову. Ми зараз сьогодні святкуємо День пам'яті, як святкуємо, відзначаємо, вибачте, це така умовка не дуже гарно, тому що вже пам'ятаємо, як у нас один народний депутат Тищенко намагався щось... Праздник. Да, святкувати щось не зовсім те, що можна святкувати. От, власне, ми маємо відійти від цього. Те, що є справді в наших головах і там, і ніде правди діти, бачите, я умовився, сказав про свято. Ну яке свято? Але нам вкладали з дитинства, там я не є набагато там старшим за Василя Ломаченка, не сильно жив при Радянському Союзі, але всі 90-ті роки, коли в нас було 2,5 телеканали, із них 2 російських, а половинка була українською, який там кілька годин в день мовив, нам зранку до ночі вкладали ці скрепи, і ясно, що добре, що ми тут на Заході мали іншу історію, і ми завжди якось, якщо не завдяки телебаченню, то завдяки там історіям вчителів і так далі, виховувалися по-іншому. А на Сході, ну, насправді там це не початок, край роботи. І насправді дуже шкода, що зараз ці активні роботи, які починалися в минулі роки, зараз вони ще не припинилися, але активність їхня дещо знижується. І насправді, якщо ми це випустимо, то ми насправді на наступних виборах будемо мати там, правильно говорять, що неважливо, як називається партія. Якщо її підтримує Росія, є величезна кількість виборців, які будуть голосувати за тих, кого в даний момент підтримує Росія. І цю категорію виборців треба перевиховувати і переконувати, що до добра це не доведе. Абсолютно точно. Пам'ятаєте, як ми думали, і думали, і наші батьки, от старше покоління відійде, от ось таке прорадянське аж максимально, буде нове покоління, буде трішки по-іншому. Ну нібито ми так трішки вже почали змінюватися, якраз про те, що ти говориш, так? І дуже важко, от ми нібито паросток вже проростає крізь землі, і знову нас повертають десь туди, до тих підвалів. Не хочеться цього. У нас мінімум є там 5 інформаційних телеканалів, а далі можна ще розбиратися, які зранку до ночі в українському телепросторі насаджають скрепи. У нас є величезна кількість ютуб-каналів, яка працює в спарці, і вони ті самі наративи з різних сторін приносять. І з цим треба боротися. Ми вчора це важливо, от я на кінець програми хочу це сказати. Нам треба дуже важливо не лише українське телебачення, а зараз і український ютуб розвивати. Тому що заходиш в ютуб, якщо брати політичну сферу ютуба, то російські канали або, ну не зовсім російські, а-ля українські, але з проросійськими наративами, вони зараз домінують. І чим більше буде проукраїнських каналів, і це також важливо зараз для більш молодого покоління, яке вже не дивиться телевізор, а воно залазить в ютуб, а в ютубі там тобі з кожної діри лізе, вибачте мене на слові, перепрошую, що називається прізвище в цьому ефірі, Анатолій Шарій. Таксисти слухають у Львові Шарія, стоять і слухають. Вони не слухають особистий блог, і це погано, а мали би слухати Ірини Фаріон, чи вже там хай наш ютуб-канал говорить великий лів. Вони слухають, але це їм пропонують зі всіх сторін, і нам потрібно зараз змагатися. Тренд, вводять нові тренди, насаджують, тому треба... Так, давайте так, Наталя, саркастично. Мені подобається та саркастична така і посмішка Наталки. Вона, по-моєму, зараз все говорить. Все сказав Віталій Крутяков. Насправді, це все важливі речі, і на яких треба акцентувати. Треба створювати альтернативу свою. Тому що, якщо в нас будуть українські блогери, якщо в нас будуть якісні українські спортсмени, які будуть висловлювати свою думку, українські, я маю на увазі, в своєму світобаченні такими, то в нас все буде трохи інакше, але це лише може статися тоді, якщо ми всі будемо на це працювати. Тут от реально від нас залежить. Ми не переконаємо тих, хто вже на боці
ворог. Абсолютно. На жаль, я не бачу. Але наша держава мусить виховувати цих героїв наших українських і з ними працювати. Так, як працює Росія з Усиком чи Ломаченком. У нас є Жан Беланюк. Темношкірий українець, який потрапив до парламенту від «Слуги народу», який говорить перфектною українською мовою. Ну, як перфектною, але хорошою українською мовою. От з них треба робити, треба працювати з тими самими спортсменами і в ідеологічному розумінні, тому що спорт – це величезна ідеологія. Це от, завершуючи тему Усика і Ломаченка. А не пускати це все на… Ну, щось скаже, той скаже. Ну, не скаже, не скаже. Ну, окей. Так і будемо працювати. Будемо розбиратися. Сподіваюся, що все у нас буде добре завдяки патріотичним каналам, у тому числі та канал НТА. Дякую вам. Наталка Струк і Віталій Крутяков були у нас у гостях. Говорили про те, що вчора відбувалося у шоу «Говорить Великий Львів». До зустрічі!